З 28-річним військовослужбовцем Нацгвардії Юрієм Дєдушевим попрощалися у Запоріжжі. Чоловік пішов добровольцем захищати Україну на запорізькому напрямку в жовтні минулого року, коли разом із родиною виїхали з тимчасово окупованого села Юр'ївка Бердянського району. Юрій був справедливим та мав багато друзів. Таким пригадує його двоюрідна сестра Ірина Дєдушева. Я знаю Юру з дитинства. Він на рік менше мене, ми разом навчалися в одному класі, він мій двоюрідний брат, і він був дуже справедливим. Коли була антитерористична операція, він теж брав участь 2014 року, і вже тоді я знала, що мій брат – герой. 30 вересня Юрій Дєдушев, виконуючи бойове завдання, потрапив під ворожий вогонь, каже Ірина Дєдушева. Поховали військовослужбовця на кладовищі Святого Миколая. У чоловіка залишилося двоє синів та дружина.